Друзі, вітаю на каналі «Люби та знай свій рідний край». За календарем осінньо-зимовий період і за відсутністю листви стало зручніше дивитись на деякі рельєфні ландшафтні об'єкти. Одним із таких об'єктів є залишки городищ давньої Русі. Це такі невеликі фортифікаційні укріплення, які були ще побудовані за часів Володимира Великого. Саме такими городищами на території Київської області я хочу познайомити вас в цьому відео. Ходімо! Мандри городищами давньої Русі. Україна. Частина перша. Городище міста Тумащ, давньоруська фортеця на річці Стугна, була важливим опорним пунктом, яка захищала кордони Русі від половців і входила до Стугнянської оборонної лінії князя Володимира. Згідно археологічних даних, укріплення було побудовано в 11 столітті. Деякі дослідники ототожнюють місто Тумащ із давньоруським містом Торчиськ, але підтверджень цьому вкрай мало. Городище займає площу близько 2 гектарів, а в'їзд чітко проглядається з південного заходу. А ось це, скоріш за все, був центральний вхід або в'їзд в саме городище. Колись через цей центральний вхід заїжджали князі, воїни, дружинники. А тепер і ми з вами маємо змогу йти цією давньою дорогою, уявляти велич міста, яке існувало тут 1000 років тому. Городище міста Тумащ – це потужне городище. Воно зверху нагадує форму трикутника і можна уявити тогочасну міць цього оборонного укріплення. Красота. Основу валів городища складали заповнені землею зруби, а навколо городища було окольне місто. Місто Тумащ, ймовірно, припинило своє існування після нашестя монголів в 13 столітті, і більше життя на ньому не відновлювалося. Ось цей шурф з'явився тут ще за часів Радянського Союзу під час проведення офіційної археологічної експедиції. Зараз територія городища являє собою археологічну пам'ятку. Але і зараз тут все копано-перекопано. Під час розкопок на території літописного Тумаща були виявлені житла, знайдено кераміку, срібну гривню, вислу печатку, браслети, прикраси та знаряддя праці. Копачівські схили – ландшафтний заказник місцевого значення. Був створений для збереження берегів ріки Стугна. На території заказника знаходиться гора Остриця, на схилах якої росте ковила волосиста, яка занесена до Червоної книги України. Городище міста Іван, розташоване в урочищі Іван-Гора поблизу Ржищева. Іван був невеликою, але сильною фортецею. Згадується в літописі як збірний пункт князів. Городище захищало населення від нападів ворога високими дерев'яними стінами. А на схилах городища проходили 2 оборонні рови. Всім подніпровським городищам в Київській області притаманна одна особливість. Всі вони розташовані в мальовничих місцях над рікою Дніпро. В тому числі і це городище на Івангорі. В минулому місто було розташовано на висоті 70 метрів над заплавою ріки Дніпро. Городище досліджувалося в радянські часи. Розкопано житлові й господарські будівлі. Із знахідок видно, що поселення швидше за все було ремісничим. Були знайдені жорна, сокири, замки, ключі, наконечники списів, різноманітна кераміка. Місто, ймовірно, занепало під час монгольського походу в 13 столітті. Городище міста Треполь. Час заснування – 11 століття. Складалося з укріпленого дитинця та посаду площею близько 30 гектарів. З півночі місто було захищено рікою Красною, з інших боків – штучним каналом. У місті знаходилися стоянки торгових суден, що ходили по Дніпру. У околицях міста розвивалося гончарство.
Місто неодноразово згадано в літописах у зв'язку з війнами проти половців. Під час монгольської навали на Русь в 1240 році місто було пограбоване та спустошене, але через декілька років було відроджене. Городище міста Василів розташовано в центральній частині міста Васильків. Є одним із найдавніших міст України. Місто Василів було засновано князем Володимиром і названо на честь його християнського імені Василій наприкінці X століття. Довгий час місто було центром удільного князівства. Зараз в центрі цього городища міста Василів, нинішній Васильків, знаходиться хрест, дерева. Подекуди можна знайти таку кераміку, її тут чимало, але навколо місто розкинулося. Поруч із городищем розташована церква XVIII століття. Саме городище займає мис, оточений зі всіх сторін крутими схилами. Під час досліджень були виявлені рештки дерев'яного замку та князівського палацу. Городище в селі Заріччя. Залишки давньоруської фортеці на річці Стугна X століття. Городище відносить до часів Володимира Святославича, коли масово поставали оборонні укріплення для захисту кордонів Русі. Під час досліджень за радянських часів були виявлені рештки дерев'яних укріплень та срібні монети князя Володимира Великого. Зараз городище частково пошкоджене кар'єром. А продовження огляду городищ дивіться в наступній частині. Люби та знай свій рідний край. Підпишись, постав лайк та полюби свій край ще більше.